Існує навіть більше правил, як хочеться, але не можна переносити слова з, рядок, з рядка в рядок, ніж тих варіантів, коли можна переносити. Зараз звернемо увагу, як неправильно переносити, як не можна. Отже, не можна при переносі слова з рядка в рядок розмежовувати, розділяти букву сполучення Г і З, які позначають один звук. Як, наприклад, слові дзьоб, «гудзик» і так далі. Отже, не можна написати гуд, а на новий рядок перенести зик. Або не можна розділяти також м'який знак «о», буквосполучення та ЄО. Наприклад, в слові віддзеркалити. Слово утворено за допомогою префікса від, що додали до корення дзеркало. Отже, ось ці дві літери. Це я позначаю, що вони один звук означають у фонетичній транскрипції. Ми б не могли відділити, відокремити ось цю літеру Д і залишити її з попереднім Д на попередньому рядку. Лише так можна перенести це слово від, префікс, і ми жодної букви від нього не відірвали, на попередньому рядку і дзеркалити на наступний рядок. Або в слові пайок. Ми переносимо лише так, щоб ЙО було на початку слова або складу. Так завжди буває ЙО і пишемо на початку слова і складу. Тому переносимо лише в такий спосіб. Сльоза, як ми знаємо, м'який знак -о буває завжди в кінці складу. Отже, ми його і при переносі залишимо на попередньому рядку сльоза перенесемо. Але. Щодо ДЖ, -дз» існують деякі слова в українській мові, де вони збігаються так само Д із. -ж», «д із -з», але позначають не один звук. Як, наприклад, слово надзвичайний. Або надзвичайно як його перенести. Надзвичайно. Д із. -з». Міркуємо, як утворено це слово. Чи дає один звук. Буквосполучення «дз»? Ні. Від слова звичайно за допомогою префікса над, і в такому випадку ми зможемо перенести над, а на новий рядок звичайно. Отже, треба розрізняти, один чи два звуки дають буквосполучення «дж Дз. Якщо це один звук, тобто Африката, дає один звук, то й пишемо обов'язково дз або дж разом на одному рядку. Не розриваємо їх.